Новий вхід, оновлений фасад та сучасні приміщення. Посеред великої зали поки встановлений лише перший експонат планетарію. Це макет Луни, на якому зображені по карті, яка існує, моря, кратери. Вже зараз приміщення планетарію не впізнати. Керівники проєкту реконструкції розповідають, споруду відремонтували не лише всередині. Також укріпили та утеплили стіни, зробили стелю, оновили усі комунікації і пристосували приміщення для людей з обмеженими можливостями. Вдосконалили і купол. Купол у нас намного лучше. Купол став більш правильним з точки зрення ергономіки. Купол наклонили на 10 градусів, і у нього тепер правильна геометрія. У старого купола була не кругла геометрія, він був яйцевидної, лимоновидної форми. Тому, коли ми робили установку нової металоконструкції для кріплення купольного екрану, у нас були свої складності. Попереду ще процес оформлення зіркового залу, дитячої кімнати для занять та холу. В останньому, кажуть перебудовники, розмістять колекцію історичних експонатів, зокрема, колишнє обладнання планетарію та речі, які пов'язані з космосом. Вже зараз там є скафандр. Перед вами рятівний скафандр «Сокіл». Його використовують під час польоту та під час стикування космічних апаратів. А також цей костюм необхідний астронавтові у надзвичайній ситуації. Утім, найголовніше – це облаштування зіркового залу. Саме тут становлять коштовне обладнання з потужним проєктором. Буде і система, що дозволить створювати будь-які небесні видовища. По периметру купола будуть встановлені проєктори, які будуть створювати картинку на нашому куполі єдиною, акустична система і світова система, яку можна буде управляти, створювати навіть світове шоу. Планетарій відкриють, щойно буде готова зіркова зала, відзначають керівники проєкту реконструкції. Не приховують усі плани, що до цього коригують карантинні обмеження. Отже, зіркові видовища у планетарії обов'язково будуть, от тільки пізніше. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».